Підозрюваним у звірячому нападі та спробі похоронити заживо таксиста в Ківерцях обрали запобіжний захід. На лаві підсудних Луцького міськрайонного суду 26 листопада двоє чоловіків – Богдан Лукащук та Максим Музичук. Обидва – мешканці міста Ківерці. В суді чоловіки максимально приховують свої обличчя, а на засіданні просять, аби журналісти їх не знімали. Першим суд заслухав клопотання щодо Богдана Лукащука. Відомо, що цей чоловік раніше був судимий. За рішенням судді, наступні 60 діб він проведе у СІЗО без права внесення застави. Щодо другого підозрюваного Максима Музичука, відомо, що хлопцю всього 19 років. Зі слів слідчих, за останні місяці він кілька разів притягувався до відповідальності за злочини, пов'язані з насильством. Він на суд прийшов не сам, а з групою підтримки. Максима прийшли підтримати мати та сестра зі своїм чоловіком. Захисник хлопця просив суд, аби йому обрали більш м'який запобіжний захід, наприклад, цілодобовий домашній арешт. Утім, суд постановив 60 діб без права внесення застави. Зазначимо, їх звинувачують за двома статтями Кримінального кодексу України. Йдеться про розбій та незаконне заволодіння транспортним засобом. Нагадаємо, злочин, про який йдеться, вчинила група з 8 осіб. Інших 6 фігурантів ще досі продовжують шукати. Інцидент трапився у ніч з 23 на 24 листопада. Банда молодиків кілька годин била таксиста до напівсмерті, а потім ще й вивезла його на кладовище, де змусили самого викопати собі могилу, у якій його потім закопали живцем. На щастя, чоловік зміг вибратись. Нині він госпіталізований та в важкому стані з політравмою перебуває у реанімації.